Історичний момент. Прапор честі, що вже понад півстоліття є однією з найвищих нагород Ради Європи, яким ПАРЕ у травні цього року відзначила Чернігів за стійкість у протистоянні російському агресору, захист серця країни, а отже й всієї Європи, а також боротьбу за спільні цінності всього цивілізованого світу, урочисто внесли та встановили у будівлі муніципалітету. Прапор честі від парламентської асамблеї Ради Європи для Чернігова – це визнання того, що Чернігів – європейське місто. Місто-герой і місто-героїв. Прапор честі – це заслуга всіх чернігівців за нашу стійкість і героїчну боротьбу з ворогом на початковому етапі війни. І тут, в Чернігові, він нагадуватиме мешканцям нашого міста і всім українцям про подвиг кожного чернігівця. Ця нагорода – про визнання досягнень міста та правильного курсу його розвитку, а також, що не менш важливо, посилення наших міжнародних зв'язків і участь у житті європейської родини, зокрема в контексті останніх стратегічних угод про партнерство із французьким Реймсом та німецьким Аахеном, підкреслив Олександр Ломако. Далі у свої права повноцінно вступила сесія. 40 питань разом із депутатськими запитами та різним, серед яких повернення після 23 років оренди єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ, звернення до держави щодо відшкодування різниці в тарифах, продовження дії соціальних програм, рішення щодо залучення інвестицій для будівництва житла тим, чиї оселі знищила Росія, перейменування в рамках дерусифікації чергового пакету з 11 вулиць, бюджетні, поточні та безпекові. Так, більшістю голосів депутати та депутатки пролонгували програми, що передбачає підтримку ТРО та покращення підготовки населення до спротиву на 2024-2025 роки. Підтримали передачу автомобіля військовій частині, яка стояла на захисті Чернігова, а також виділення коштів на відновлення роботи велопатрулів, ефективних у місцях, недоступних для авто. Ми плануємо розпочати патрулювання центральної частини міста, саме паркові зони, сквери, міський пляж, Золотий берег, Земснаряд, регіональний ландшафтний парк Ялівщина, а також інші визначені місця, які ми будемо бачити на основі аналізу оперативної обстановки. По задіяному особовому складу ми плануємо залучити 12 поліцейських управління патрульної поліції, з яких щодня буде заступати до несення служби 6 поліцейських на велосипедах. То це буде повноцінних 3 екіпажі. Без збільшення чисельності виконавчих органів влади цього дня у місті створили тимчасовий відділ, що опікуватиметься питаннями державної компенсації за пошкоджене житло, так званою програмою «Євідновлення», що від минулого місяця тестується, але без відокремлення має ризики паралізувати роботу одразу кількох підрозділів. Ішлося на засіданні. Роботи насправді дуже багато. Ми для цього створимо відділ. Туди перейдуть спеціалісти з різних управлінь і відділів, які займалися раніше цим питанням. Зараз у нас це і ЖКХ, і архітектура, і ЦНАП, і відділ соціального захисту населення. На жаль, зараз гранична компенсація, яка встановлена, це до 200 тисяч гривень, але я сподіваюся, будуть і інші програми по більшій компенсації, тому що по сьогоднішнім цінам 200 тисяч гривень на відновлення пошкодженого майна – це досить незначні кошти. Серед важливих процедурних рішень за пропозицією депутатського корпусу – внесення до регламенту можливості проводити сесії у форматі онлайн із дистанційним голосуванням. Питання порушували ще на початку повномасштабного вторгнення, однак підтримку воно знайшло саме тепер. 4 обранців стали до лав Збройних сил України, 2 з особистих причин перебувають за кордоном, і є досвід таких зібрань, як, до прикладу, 30 березня. Пропонується дозволити в певних випадках проведення проведення сесії в режимі відеоконференції. Я сподіваюся, що цими змінами нам не доведеться скористатися, у нас всі на місці. Кворум є, з цим проблем немає, але ми не знаємо, що буде завтра. Ми розуміємо, що ми живемо в умовах військового стану. Введена військова адміністрація, а якщо її вводять, то це означає, що є якісь питання по безпеці. Ну, я сподіваюся, що така була причина. А якщо є якісь питання по безпеці, і ми про них не знаємо, бо у нас немає доступу до цієї інформації, то протягом якогось часу, можливо, і цю норму треба передбачити. До речі, 4-м депутатом, який склав присягу і віднедавна захищає територіальну цілісність України, став Віталій Гриць. Враховуючи відкликання ним попередньо написаної заяви про припинення повноважень, депутати за неї так і не проголосували. Окремий блок склали звіти керівника Чернігівської окружної прокуратури, гендиректора 2-ї міської лікарні та Чернігівводоканалу, які ініціювали деякі обранці.
А також той, що так і не відбувся – директора Технови, який від квітня ігнорує всі запрошення міста на наради, комісії та сесії, попри блок проблем, пов'язаних із передачею комплексу ТЕЦ у комунальну власність. Минуло й майже 4 місяці, відколи в місті з'явилася військова адміністрація. За зверненням її начальника для роботи МВА, на 2023 з бюджету Чернігова було закладено 3 мільйони гривень. Натомість, за словами Ламако, місто про її діяльність нічого не знає. Я рекомендував би Дмитру Бражинському прозвітувати за свою роботу, за те, що вона змінилася в системі безпеки міста з його призначенням. Це було 17 лютого, відповідно, вже більше 100 днів. І якщо у нього є ініціатива, і він розуміє, що треба звітувати перед громадою, хоча він призначений чиновник з Києва, але все-таки фінансується з бюджету міста і призначений для якихось задач, пов'язаних з містом, то ми на наступній сесії готові заслухати його звіт, якщо він нас письмово повідомить про готовність. Про решту питань, які обговорювалися та були погоджені на засіданні 32-ї позачергової сесії Чернігівської міської ради, детальніше у наших наступних матеріалах.